народ. Стрілкове випробування сьогодні. Причому, як бачите, я вже встановив, привіз власник свою оптику, яка в нього стояла тут від 3, здається, до 10. Це приціл якийсь Outronic Super, 3.10 на 40 wide, multi-coated, ну це по покриття. Такі дивні тут тарети для регулювання. І що саме цікаве, на самому об'єктиві є від скількох тут, від 30 ярдів до безкінечності ще можна фокусування налаштувати. Крім того, ще є підсвітка, але я батарейку не ставив. Ну, коротше, такий приціл і кріпиться, як можете звернути увагу. Я питав тоді, що тут за на коробці штуки такі цікаві. Це, як бачите, ось кріплення стоїть, воно над коробкою, має планку вівера, а тут воно за блок цілика кріпиться. От, і... Ну, доволі така дивна система, якщо чесно. Ну, побачимо. Коротше кажучи, як він стріляє, я хочу перевірити просто саму оптику, тому що власник казав, він на майже 200 метрів чи щось таке кабанчика брав і оленя. І я трохи помилився, коли казав, що він в когось з рук купив. Виявляється, просто людина дуже файно слідкує за своєю зброєю, тому йому 20 років назад, як він був куплений, цей вепер, він у нього виглядає, наче з полиці знятий. Тобто по ньому не видно, що з нього стріляли. Ну, хіба що це, коли кришечка знімалась, тут вона потерта. Так все дуже класно виглядає. Коротше, я зараз хочу просто приблизно пристріляти, але саме основне, чому я приїхав на стрільбище перевірити, це полегшена затворна рама і поршень з регульованим перепуском газів. Тобто тут не регульований газблок, а саме поршень регульований. От. Я забув глянути, як та фірма називається американська, але я потім, мабуть, скажу. Зараз просто хочу побачити, ну, на 50 метрів, що там буде у нас і чи буде взагалі. Глушника поки нема, тому з 308-го буду стріляти в активних бірушах. До речі, в магазин влазить 6 патронів, але не буде тоді, мабуть, досилати. Ну, тобто, з закритим затвором ви не дошлете, а затворної затривки нема. Тому краще 5 і будемо дивитись. Так, 5. Я думаю, 3 буде достатньо. Добре, зараз я 2 достигну, я поверну туди камеру, щоб ви бачили, куди я попадаю або ні. От, самому просто цікаво, ну щоб не біг. Жарт. Ну що, друзі, доволі непоганий результат, як то кажуть. Ну, звичайно, на 50 метрів стріляю. Власник казав, що кожного разу, коли приціл знімається, то треба перепристрілювати його. Ну, як ви бачили, я просто поставив, затис трошки і почав стріляти. Ну, звичайно, 50 метрів це не 100, не 200 і тим паче не 300, але все-таки результат якийсь є і кубка така доволі прикільна вийшла. Чесно кажучи, зараз я буду ставити от таку полегшену раму із от таким регульованим поршнем, тобто не газблок регульований, а поршень. Як він працює, тут, як бачите, отвір технологічний, тобто гази давлять на сідло клапана і рама працює. Тому важко переставляти, скажімо, цей приціл, тому я ставлю зараз, просто спробую з механічних стрільнути. От, заодно і побачимо, як я стріляю, а потім будемо регулювати. Зараз воно виставлено в нуль. До речі, давайте зараз подивимося по рідній рамі, як воно, що до чого там іде. Робив я це сьогодні зранку. Сверлити титан це ще те задоволення, як то кажуть. Дивіться, якщо дивитися по самим рамам і по поршням, я їх виставив на однаковій висоті.
От. Дехто каже, що треба трошки далі, але тоді сенс регульованого поршня пропадає. От. Я вам пізніше, можливо, розкажу, як це все працює. От. І хто це зробив, але це, як я казав, від американської фірми. Набагато спрощений, доволі просто і класно зроблено, я думаю, і дешевше. Регулюється просто так викручуванням оцієї деталі, яка на стопорі шариковому тут стоїть, на кульковому. І тут є просто отвір, через який, скажімо, технологічний отвір, дросель, через який скидається частина газів зразу в газову трубку. Тобто кількість газів, яка давить на сідло поршня, вона набагато, скажімо, менша стає, ніж при звичайному режимі. Так, тут треба переставити личину затвора. Я сподіваюся, що все буде нормально, тому що, як то кажуть, знаєте, так, перший раз і все таке. Так, ну що, пробуємо. Трошки за те, що довший поршень, треба затворну раму провернути і потім отак вставляти її сюди. Після цього ставимо пружину і ставимо кришку, трошки треба натиснути на задню кнопочку застібки пружини і спереду попасти. Так, щоб все було. Так, який тут перший показник, я не бачу. Це, по-моєму, на 100, це на 300 метрів. Так, значить, я вдягаю навушники. Вдягаю окуляри, щоб було мені видно в механіку. Я сподіваюся, що механіка більш-менш перестріляна. Тому будемо дивитися, як воно, що у нас вийде. Так, це щоб не ловити відблиски. Сподіваюсь, мені буде видно. Ой-ой-ой. Хлопці, дівчата, те, що я казав, і за щоки я не можу вкластись. І за щоки я не можу вкластись, тому я, мабуть, зараз поставлю боковий крон і поставлю сюди приціл. Так, добре, що у власника був боковий кронштейн, зараз UTG. Я вам минулого разу показував вже. Зараз я його... Так, треба вімкнути запобіжник, щоб все це скласти. Так, тут закриваємо, ставимо. І я спробую на своєму, можна так сказати, загоннику. Так, він стоїть так собі, але я сподіваюся, що все буде нормально. Ага, так в окулярах я нічого не бачу. Все змінюється. О, а так бачу. Все, спробуємо. Зараз, що тут, на четвірочку я на 7 поставлю. І можна трошки приклад вкладати. О, красота, я навіть влучання зможу бачити. Так, де магазин? 5 набоїв поки що, але я, мабуть, зроблю пару пострілів, а потім буду регулювати сам поршень, тому що головна задача сьогодні все-таки зробити роботу поршня регульованого. Так, окей. Ще питання, чи можна, бачите, знімати кришку отаким от чином, щоб не знімати приціл. А от у нас і проблема вималюється. Ні, все нормально. Так, я, мабуть, скручу, відкрию десь на кілька обертів. Побачимо, що перестане перезаряджатись, потім можна буде вперед трошки крутити сам поршень. Заодно, до речі, можна буде подивитися, наскільки рама буде відходити назад. Ну що, друзі, спробуємо. Я на кілька обертів відкрив
перепуск газу в поршні, але зараз мені треба змістити трошки налаштування прицілу, бо взяло сильно вліво-вниз. Тобто мені треба крутити вправо на кілька обертів. Сподіваюсь, цього вистачить. Я приблизно, зараз вже не пристрілка. Мені головне налаштувати, щоб працював приціл. Так. І пару обертів вверх. Так, і пробуємо. Трошки туго, це щось магазин, все-таки у ВПРА вставляється. Є така штука, все, став на місце. Так, схоже, що не перезарядив. Зараз дивимось. Так і є, гільза, але гільза ціла на цей раз, а не так, як їх б'є. Значить, дістаємо поршень і просто трошки його закручуємо. Все-таки на сошках зручніше. Так. Знову не перезарядив. Значить, ще трошки треба закрутити. Що ж, я такий великий отвір лишив, що воно не перезаряджає. Знов не перезаряд. Вже ж там так мало треба, щоб гази виходили. Залишив десь, ну, міліметр отвір для скидання. Невже ж так мало треба? Мені, чесно кажучи, казали навпаки робити. Тобто стріляти і відкручувати потроху до моменту, коли перестане перезаряджати. А я роблю навпаки. Двигаюсь до самого маленького. А, так чекайте, тут один набій. Ну добре, ми побачимо, якщо його викине. Якщо я викине, значить перезаряджаю. О,
перезарядив. Став курок на свій бойовий взвод. А ні, не перезарядив. Гільзу-то не викинуло. Виходить, що частково затвор відійшов і курок взвівся, але не викинуло гільзу. А треба, щоб викидало. Що ще менше робити? Давайте ще зробимо. Взагалі, і тут уже по ідеї повинно почати вже і викидати, і перезаряджати. Патрони тануть занадто швидко. Лишилось 6 штучок наче всього. Ну я ще без відео стріляв просто. Пробуємо. А як же ж так, невже? Невже йому так багато газів забирає? І це ж 308, йолки-палки. Ну ладно. Не може такого бути. Вже сказали поспішати, бо вижене зараз зі стрільбища. А коли поспішаєш, а така фігня виходить. Ну що там таке? А, частково гільзу викинуло. О, бачите? Тобто, вже майже, але тут буквально трошки-трошки. А нам вже головне, щоб рама не билася тут в задньому положенні, щоб м'якіший постріл був. А таке відчуття, що він наче став якийсь навіть жорсткіший, ніж на звичайній рамі. І це не дуже добре, якщо чесно. Ну що, останні набої пробуємо. Так, а вона гільзу викинула, просто не дослала патрон, виходить. Та ну як так? Щось не зрозуміло. Гільзу викидає, але не досилає наступну. Значить, не повністю відходить затворна рама назад, не вистачає її ходу. А для цього треба ще закручувати. Але тоді сенс який взагалі в такому регулюванні. Я майже закрутив його повністю. Ну, а це останній лишився. Так, а вже і патронів нема. Тепер не буде ясно, воно патрон буде досилати наступний чи ні.
Серега, є один патрончик? Возьми. От, з його махпула. Мені просто треба два патрона, щоб зрозуміти, воно перезаряджає чи досилає наступний патрон. Тут бачите, який довгий ход рами потрібен? О, нарешті почалось. Але скільки ходить рама, я сподіваюся, буде на камері видно слоумошена. Так що якось так, друзі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Всі посилання будуть знизу під відео в описанні. Хто хоче підтримати мене і мій канал, стати спонсором мого каналу тут на Ютубі, кнопочка «Спонсорувати». Всім дякую, все буде Україна. Щасливо, бувайте.